Одеса за останні 3 роки виконала колосальні роботи з протипожежної безпеки. Розпочали ми це робити з 2016 року. Це встановлення систем протипожежних сигналізацій, це обробка дерев'яних конструкцій, це молнієзахист, блискавкозахист, якого не було в 60 закладах і в усіх тепер він є. Це вогнегасники та інші засоби захисту. І хочу одразу сказати, що, звичайно, це надзвичайно коштовні речі. Сигналізація коштує в закладі освіти від 300 до 1 мільйона гривень, в залежності від того, наскільки велика будівля і велика кількість приміщень в цьому закладі. Більш ніж 140 мільйонів витрачено з міського бюджету. І моя особиста думка, що для того, щоб забезпечити всіх, особливо тих мешканців тих громад, де немає власного ресурсу, для того, щоб підтримати великі міста, бо навіть Одеса за 3 роки, витративши таку кількість, ще не всі заклади освіти в нас мають систему пожежної сигналізації, має бути державна програма з цього питання. І саме воно має бути першочерговим, навіть у забезпеченні потреб нової школи і наших дитячих садочків. Бо самостійно витратити такі кошти, звичайно, можна, але це потребує досить великого часу.